Незалежно від того, чи виконуються ваші робочі навантаження з даними локально, охоплюють кілька хмар або живуть на межі, служби даних із підтримкою Azure Arc забезпечують операційні та економічні переваги Azure незалежно від того, де знаходяться ваші дані. Внесіть хмарні інновації в будь-яку інфраструктуру з доступом до найновіших можливостей Azure щодо служб даних. Ваші локальні робочі навантаження на дані завжди залишатимуться актуальними завдяки автоматичному виправленню та оновленню на місці відповідно до вашої політики. І більше не буде припинення підтримки, тому що керований екземпляр Azure SQL залишається незмінним. Завдяки хмарній автоматизації та еластичному масштабу ви можете легко розгортати екземпляри з високою доступністю за лічені секунди. Локальні робочі навантаження можна збільшувати та зменшувати без простої програми. Крім того, середовища, керовані клієнтами, виграють від унікальної високої продуктивності Azure PostgreSQL HyperCal. Об'єднайте керування даними під одним дахом, де ви побачите локальні та хмарні бази даних на порталі Azure або Azure Data Studio для єдиного перегляду та узгодженого контролю. Ви матимете однаковий досвід керування незалежно від того, використовуєте ви Azure SQL або PostgreSQL, із резервним копіюванням і моніторингом як локально, так і в хмарі. Вперше всі ваші дані захищені, де б вони не знаходилися, завдяки Azure Arc, що поширює розширену безпеку даних на всю вашу власність. Навіть якщо ви стикаєтеся з переривчастим заєднанням або перебуваєте в повністю відключеному середовищі, Azure Arc допоможе вам, забезпечуючи той самий набір можливостей керування вашими локальними даними. І на довершення ви отримуєте хмарну платіжну модель, яка охоплює вашу локальну інфраструктуру. Платіть за те, що використовуєте, щоб отримати кращу економічну ефективність. Почніть роботу з безкоштовного попереднього перегляду сьогодні. Впровадьте інновації Azure за допомогою служб даних із підтримкою Azure Arc. Дізнатися більше ви можете у сертифікованих фахівців Microsoft компанії Silvery.